часу «Гастритоп. Гармонія травлення». Моє вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на понеділок, 11 липня. Спонсор показу «Гастритол». «Гастритол. Гармонія травлення». Усі ласуни світу, радійте! Сьогодні ваше свято! 11 липня – Всесвітній день шоколаду. Відзначати його почали ще у 1995 році у Франції. Науково доведено, що ця їжа богів, а саме так називали шоколад ацтеки, надзвичайно корисна для організму і є найсильнішим антидепресантом. Отож, запасайтесь шоколадними ласощами і святкуйте до схочу. А поки перегляньте прогноз погоди саме на цей день. Переважно ясна днина очікує жителів Західної України цього дня. Ледь захмарені Волинь, Івано-Франківщина та Чернівецька область. Втім, без опадів. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 13, вдень покажуть до плюс 29. Майже безхмарно буде на сході України, а дощу на території від Харківщини і до Донеччини синоптики не прогнозують. Температура повітря в день становитиме 26 градусів із плюсом, вночі ж до 14, звісно, вище нуля. Невеличка хмарність змінюватиметься ясною дниною на півночі країни цього дня. Територія від Житомирщини до Сумщини залишиться сухою. Вдень синоптики прогнозують до плюс 27 градусів, вночі до плюс 14. У центрі України хмарно з проясненнями, а от опадів територія від Вінниччини і до Полтавщини не побачить. Щодо температури повітря, то нічні плюс 14 змінять 26 градусів тепла вдень. Оксамитові хмари на небі півдня країни не завадять сонцю добряче погріти повітря. Дощу ж на території від Одещини до Запорізької області не очікується. Денний максимум становитиме плюс 30 градусів, нічний мінімум – плюс 14. У столиці України малохмарно та без істотних опадів. За словами синоптиків, нічні трутні стовпчики опустяться до плюс 15, денні піднімуться до плюс 27. Таким буде понеділок, 11 липня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».